Глядачі, вистаємо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила! У російському Єйську знову прогриміли вибухи. За попередню інформацію горять військові склади та пункти тимчасово мобілізованих. Як відомо, Єйськ розташований практично навпроти Маріуполя. Очевидці повідомляють про приліт декількох ракет. ПВО не працювало саме в Єйську, в порту, як в Новоросійську. Базується флот РФ, який веде обстріли по території України крилатими ракетами. Не виключено, що саме туди поцілили невідомі добровольці, і відбулась бавовна. Детонація була доволі сильна, але так як територія закрита, отримати фото та відео підтверджень ми не можемо. Тим не менше, сам факт вибуху ретельно перевіряється. Але знаючи, як окупанти порушують техніку безпеки, нічого виключати не можна. Та і Проїзьк, і Новоросійськ в свій час натякав залужний. А не так давно головнокомандувач розповів, як загалом буде відбуватись ситуація в цілому. Припустімо, ЗСУ досягли повного успіху в кампанії 2023 року та оволоділи Кримом. РФ втрачає базу для Чорноморського флоту, аеродромну мережу, значну кількість запасів матеріальних засобів, і найімовірніше значну кількість особового складу і техніки. Водночас нічого не може завадити Полісному, але цілком реальному перебазуванню Чорноморського флоту до військово-морської бази Новоросійськ на східному узбережжі Чорного моря. Військова присутність агресора в регіоні буде збережена разом із загрозою ракетних ударів. Подібне можна припустити і для використання російською авіацією, наприклад, аеродромів Приморсько-Ахтарськ та Єйськ. Втрата значної кількості запасів матеріальних засобів для ЗСРФ матиме тимчасовий ефект. Втрати в особовому складі і техніці в плані чисельності росіяни з часом можуть поповнити. Тобто після 2023 року можна говорити лише про новий етап протистояння, триваючий конфлікт, втрати життів, витрати ресурсів. І до кінця не визначений кінцевий результат. Пропонується інший підхід до визначення центру тяжіння російських сил і самої суті війни. Єдиним шляхом кардинальної зміни ситуації є нанесення ЗСУ протягом 2023 року декількох послідовних, а в ідеальному випадку одночасних контрударів. За умови, що центром тяжіння російських військ є контроль над Кримом, логічно планувати на 2023 рік операції або серії операцій за володіння півостровом. Таке планування має передбачити перш за все наявність необхідного комплексу.

Йдеться точно не про військові частини та з'єднання ЗСУ, які вже зараз діють на 2,5 тисячах кілометрів фронту від Херсона до Ковеля. Підготовка наступальної кампанії вимагає створення одного або декількох оперативно-стратегічних угруповань у складі від 10 до 20 загальновійськових бригад. Залежно від замислу, є амбіції українського командування. Це може бути зроблено виключно шляхом заміни основних зразків озброєння на сучасні, які надаються партнерами України та отримання від них додаткової кількості ракет і боєприпасів. Артилерійських систем ракетних комплексів, засобів РЕБ тощо стратегія України прямо залежить від наявних ресурсів та лише від них. І якщо з чисельністю персоналу ситуація, ймовірно буде виглядати достатньо непогано для ЗСУ, то стосовно важкого озброєння і боєприпасів такого сказати ніяк не можна. Але за наявності політичної волі, планування з використанням виробничої бази і запасів провідних країн світу, створення є оснащення такого угруповання в складі ЗСУ є абсолютно реальним. До зустрічі, глядачі Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!